Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми підбиваємо підсумки 2021 року у міжнародній політиці. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 100 наукових праць, хобі, література та подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії, радий підбивати підсумки року саме з вами в політичній площині. От перше питання, про яке я хотів би з вами поговорити, це, власне, вакцинація, яка розпочалась саме цього року від COVID-19. Тобто, зрозуміло, що в режимі такого більш м'якого, більш жорсткого карантину ми живемо вже фактично 2 роки, але вакцинація – це саме те, що почалося саме в 2021 році. От як вона проходила, як вона проходить, ковід-дисиденти, весь цей блок. От, будь ласка, цікаво від вас почути. Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. Дійсно, вакцинація – це топ-тема для всього світу, тому що, наприклад, якісь політичні аспекти, можливо, когось і не цікавлять, а от питання здоров'я і життя – це цікавить практично кожного. Дійсно, вакцинація – вже 2 роки ми в умовах карантину, а рік в умовах такої тотальної або не дуже тотальної вакцинації. Що потрібно сказати? Мені подобається фраза Антоніо Гутєреша, генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, який вигадав, можливо, не він вигадав, але він одним з перших вжив, такий термін як вакціоналізм. Це від вакцина і націоналізм. Сутність в тому, що не всі країни мають рівний доступ до вакцин. Деякі країни можуть вакцинувати практично всіх людей. Ізраїль став однією з країн, які першими завершили, перший курс вакцинації, коли був Ізраїль, він був, як приклад для усіх, він дуже багато вакцинував людей. Щоправда, після того там все одно фіксували спалахи і фіксують. Якщо говорити про країни інші, то Сполучені Штати досить таки непогано. Спочатку вони були найгіршими за показниками за кількістю померлих і захворівших, зараз вони одні з перших за кількістю вакцинованих. Дуже добрі показники у країнах Південно-Східної Азії, таких як Японія. Але тут потрібно сказати знов-таки, що ми живемо в умовах такої постправди, і дуже часто люди бачать ворога там, де його немає. Ми розуміємо, що сама по собі ідея вакцинації, ці ідеї більше 200 років. З того часу, як Едвард Дженнер винайшов вакцину проти віспи. Це саме кінець 18 століття. І з того часу все прогресивне людство... До речі, я згадав, буквально декілька днів тому пройшов аукціон, на якому продали лист Катерини II, яка закликала там, зокрема, вакцинуватися проти віспи. Цікавий такий так, факт. Так, це була ще варіоляція. А от вакцинація, яка дещо відрізняється, це от була саме Дженнером вигадана. І завдяки, до речі, цій вакцинації, віспа стала єдиною серйозною хворобою, яку реально перемогли. Тобто не просто локалізували, а взагалі її знищили. До початку 80-х років вже все в світі. Але є велика кількість хвороб, які, можливо, не переможені, але при цьому їх локалізували, і вони не такі небезпечні вже зараз, як 100 чи 200 років тому. Але завжди, і за часів Дженнера, і за часів 19 століття, і за наших часів, є певний відсоток людей, який не довіряє науці. З різних причин. Просто неосвічені, чи навпаки, навмисно хочуть розганяти паніку. І ці люди, вони зараз їх зірковий час. Вони заявляють про те, що Білл Гейтс всіх чіпує, або рептилоїди, або Білл Гейтс на чолі з рептилоїдами, на чолі рептилоїдів, точніше. А є ідеї про те, що нібито хочуть якось маніпулювати людьми, що хочуть, що завершується термін дії вакцини, їх хочуть обов'язково комусь вколоти. Чому?
З політичної точки зору це дуже добре видно, особливо на прикладі наших країн – України, Росії, Білорусі, от цих пострадянських. Справа в тім, що за останні 30 років наше населення майже нічого хорошого від політичного режиму, від влади не отримало. Постійно якісь дефолти, постійно якісь кризи, постійно бойові дії, постійно щось ще. І тому, коли раптом держава каже, ми вам принесли щось добре, то люди не довіряють, вони думають, значить тут щось не те. Люди не можуть усвідомити того, що це загальносвітова кампанія. Стосовно того, що деякі країни практично провалили вакцинацію, багато країн Африки її почали, але там вакциновано менше 10%. В Україні на останній штам, до речі, з'явився саме в Африці. В пар. А до речі, серед невакцинованих він не буде з'являтися. Новий штам. Грецький алфавіт скоро закінчиться, візьмемо інший алфавіт. Я думаю, що омікрон це вже 15. Китайський можна буде брати, там якраз вистачить. Да, буде. Я думаю, що вистачить. Тому що насправді в деяких країнах менше 10%. Для порівняння, в Україні 43% отримали дві дози. А дві країни – це Північна Корея та Еритрея – взагалі не почали вакцинацію. Я перевіряв кілька днів тому дані. Тому нас чекає боротьба тепер не тільки з вірусом, який нікуди не дінеться, вже очевидно, а нас чекає боротьба з людською такою неосвіченістю і з економічними проблемами, які заважають вакцинації. Так, до іншої теми. У нас є декілька блоків, тому будемо так коротенько обговорювати одне, інше, друге, третє. От стосовно, знову ж таки, політичних підсумків цього року, відбулася зміна влади у двох ключових країнах для Європи, для світу. Для Європи це, безумовно, Німеччина. Пішла Ангела Меркель, яка була фактично 16 років при владі. Прийшов новий канцлер, прийшов він від іншої партії, від соціал-демократів. І знову ж таки, початок року – це зміна влади у Сполучених Штатах. Були республіканці, був Дональд Трамп, зараз це демократ Джо Байден. От така зміна влади. Які її наслідки і взагалі як розвивалися події в політичному сенсі у 2021 році? Ну, по-перше, треба сказати, що Байден себе показав, спочатку намагався показати, як антитрамп. Тобто з Паризької угоди стосовно клімату Трамп вийшов, Байден Сполучені Штати туди повернув. З ЮНЕСКО хотіли, з Світньої організації охорони здоров'я хотіли Сполучені Штати вийти, а Байден цей процес зупинив. Також Байден... До речі, до нашої попередньої теми, Трамп виступав скоріше як антивакцинатор такий. Він виступав спочатку взагалі як людина, яка не дуже довіряла взагалі інформації про вірус. Ковід-дисидент. Ковід-дисидент, так. Да. Ковід-дисидент. Потім дійсно були певні моменти з антивакцинаторством, до речі, в Бразилії Болсонару, це інша вже тема. От Байден, він запропонував американський план спасіння. Ну, такий досить лівий за своїм змістом цей план, тому що там були і виплати, і підтримка, і організація пунктів вакцинації, і підтримка тих, хто постраждав від ковіду. Ну, ми бачимо, що в майже усіх країнах намагаються якось підтримати рестораторів, там, готельєрів, тих, хто торгує якимось товарами непродовольчими, тобто транспортників, для того, щоб економіка якось трималася. Значить, американський план спасіння він почав впроваджувати. Також він скасував заборону на в'їзд деяких громадян до громадян деяких країн, до Сполучених Штатів. Ну і також він почав, ну, можливо, не тому, що він Байден, а тому, що вже це стало близько дуже по часу, почав вводити санкції проти Північного потоку 2, коли стало вже відомо, що його, власне, планують запустити цього року, але не запустили, до речі, повністю, в повному обсязі. Він ввів санкції проти деяких компаній, які брали участь у побудові цього потоку газогону. Стосовно Олафа Шольца, нового канцлера Німеччини, дуже мало ще зараз пройшло часу, поживемо, побачимо, але він був коли головою Мінфіну,
у 2020 році. Ну, до речі, от перед тим, як сказати про Шольца, мабуть, пару слів слід сказати про Меркель. Про ті 16 років, зокрема, про останній рік, які вона була на своїй посаді, на посаді канцлера Німеччини. От якими ви їх бачите? Ну, це дуже суперечливі роки. З одного боку, вона хотіла інтегрувати цих всіх мігрантів, які приїхали. До Німеччини приїхало більше мігрантів, ніж в будь-яку країну Євросоюзу. От в означений термін там 15-16 роки, коли була ця мігрантська криза перша. Вона намагалася і ліквідувати наслідки ковіду, наскільки вона це могла. Тобто вона намагалася, взагалі Меркель намагалася таку серединну лінію проводити. Партнерські відносини із Росією, із Китаєм, із Сполученими Штатами. Не було у неї таких явних ворогів. Хоча, от, наприклад, в Євросоюзі Грецію вона ну, примусила дещо змінити політику соціальну для того, щоб вони могли віддати борги. Тому що ми пам'ятаємо, хто реально допомагав Греції, на це Німеччина була, справитися з тією фінансовою кризу, яка у них в 2010 році трапилася. Стосовно Шольца, ну, соціал-демократ, як ви сказали, дійсно за ну, номінально більш лівий політик, а реально подивимося. Він, коли був главою Мінфіну, він, ну, як зазначають Deutsche Welle, він доклав зусиль для того, щоб ліквідувати наслідки того скандалу, який був з платіжною системою Wirecard. Тому що була така платіжна система, яка бралася за не дуже чисті платежі, так скажімо, ну, не тільки за сумнівні платежі і перекази, вони ще і підробляли фінансову звітність, ця організація. І, власне, коли це випливло, коли вона збанкрутіла, то був дуже серйозний економічний та політичний скандал саме влітку 2020 року. Про це можна почитати додатково. І дійсно Шольц – це такий, ну, також професіонал своєї справи, фінансист, який тривалий час у політиці, він ще з часів об'єднання Німеччини, є от в інтернеті фотки, де він ще молодий, з часів там 89-90 рік, він вже займався політикою. Ну і також треба сказати, що Шольц – це, ну, відповідно до його заяв, це політик, який підтримує Україну. І потрібно сказати, що він ну, послідовно виступає за те, щоб Україна все-таки зберігалася в її міжнародно визнаних кордонах. Так, Руслане, я хотів ще спитати в цьому блоці стосовно Байдена, оскільки певні проміжні підсумки можна підводити, можна говорити про майбутнє, з Німеччиною тут складніше в цьому плані, оскільки, ну, фактично зміна влади відбулася от так. Місяць тому, да. Так, навіть менше, можливо. От якщо говорити про Байдена, зараз ми спостерігаємо падіння його рейтингу, вибори будуть в Конгрес, в Сенат, тобто в парламент Сполучених Штатів вже наступного року, 22-го року. От чи можна прогнозувати, виходячи з тих рейтингів, які є, з тих настроїв, які є в американському суспільстві, що республіканці знову повернуться до влади у Сполучених Штатах? Ну, по-перше, так, тому що у них завжди так от йдуть такі гойдалки, республіканці, демократи, ну, в основному. І, як правило, якщо президент демократ, то у республіканців дуже великі шанси от на середині його терміну, наприклад, чи ближче до кінця, там, взяти реванш. Тому що люди завжди покладають невиправдані сподівання на нового президента. Він розчаровує, дуже розчарував, на мою думку, він дуже розчарував своїх виборців у подіями в Афганістані, тому що у американців дуже ж розвинено це громадянське суспільство. І американці розуміють, скільки вони, як платники податків, вклали в Афганістан. Тому що державних же грошей фактично не існує. Є гроші платників податків. І от американські платники податків, вони вклали мільярди доларів у Афганістан, у його армію, у його економіку, на допомогу його мешканцям. І ми бачили, як таліби за кілька тижнів захопили і зруйнували все те, що американці там 20 років вибудовували по цеглинці. І тепер, до речі, по-перше, до Байдена питання, як це розуміти. А по-друге, питання тепер, а чи варто взагалі американцям втручатися у такі безперспективні проєкти? Ну і, до речі, це питання стосовно того, чи буде він підтримувати Тайвань, Україну і так далі. Тому я думаю, до речі, якщо ми вже згадали, я планував дещо пізніше поговорити про Афганістан, але давайте вже зараз, якщо вже почали цю розмову. От як відбувалися події в Афганістані?
питання, зокрема влітку цього року, що спливає. І чому стало можливим фактично те, що американці, міжнародна коаліція, ну в першу чергу американці, звичайно, 20 років були у цій країні, щось вибудовували, можна про якісь позитиви говорити, можна говорити про однозначні негативи, але тим не менше, коли американці почали виходити, фактично за кілька тижнів відбулася ця зміна влади і фактично повернення талібів, які були витіснені зі своїх позицій, з владних кабінетів у 2001 році після відомих терактів 11 вересня. От як відбувалися події в Афганістані? Вони відбувалися дуже блискавично. Це був такий бліцкрик 21 століття. Тому що як тільки американці заявили про те, що вони виходять, з початком літа, наприкінці травня, на початку червня, таліби просто пішли, як то кажуть, великою масою, великими силами. Вони почали брати одну провінцію за іншою. Коли американці повністю пішли і в них залишився тільки аеропорт Кабула, то, власне, аеропортом Кабулу тільки вони і управляли. Вони там організовували ці евакуацію жителів. І ми бачимо, що багато провінцій здавалися без бою, багато солдат афганських офіцерів здавалися талібам, переходили на їх сторону. Ситуація взяття Кабула 15-16 серпня, ми пам'ятаємо, що це відбулося практично, ну, практично без бою, тому що там бої були за аеропорт, коли там був теракт в аеропорту. А Талібан, потрібно сказати, що вони, на мою думку, це сталося тому, що вони мали дуже тісний зв'язок з населенням, особливо сільським населенням. А ми знаємо, що в Афганістані значний відсоток людей, вони це жителі цих сільських общин з патріархальним устроєм. А американці, вони вибудували інститути політичні, але вони не змінили політичної культури країни. Люди, як були на рівні там 14 століття ментально, от так вони і залишилися. Ні британці в 19 столітті нічого не змогли зробити, ні Радянський Союз в 79-му, ні американці. Тобто люди живуть за своїми законами, за законами шаріату. І те, що вони були витіснені, таліби, з міст великих, це не означає, що Талібан був витіснений зі свідомості людей. Таліби, власне, зіграли на оцих от забобонах, можливо, політичних оцих традиціях, релігійних традиціях особливо. Ну і ми пам'ятаємо, що лише єдина провінція, вона там чинила опір Паншер, але, наскільки мені відомо, там на початку вже вересня все закінчилося. Угу. Так, ну а власне, от 20 років, які пройшли, у сучасному світі 20 років – це не 20 років у 20 столітті, тим паче у 19 столітті, тобто події розвиваються дуже стрімко. За ці 20 років Талібан змінився? Чи можна говорити, що Талібан сьогодні – це те саме, що був Талібан наприкінці 90-х, початку 2000-х, от з вашої точки зору? Ну, на мою думку, що якщо він змінився, то змінився фасад лише. Ну, вони звичайно, тепер користуються інтернетом. Тепер вони мають якісь атрибути, знаєте, зовнішні, іншу форму мають. Але ментально, я думаю, що за 20 років там нічого не змінилося. Тобто засоби їх боротьби змінилися, можливо, якась риторика змінилася, але їх погляди на місце жінки в суспільстві, їх погляди на освіту, їх погляди на релігію, на методи боротьби, вони залишилися тими ж самими. Те, що вони відправляли делегації там, в Російську Федерацію, ще кудись, з Пакистаном у них нібито дружні відносини. Вони заявляють, що з Китаєм вони співпрацюють. Це все лише засоби, які, власне, мета виправдовує засоби. Це засоби, які допомагають їм досягти своєї мети. А мета – це контроль над Афганістаном і, ну, власне, уникнення наступної поразки, такої, яка була в 2001 році. Так, Руслане, до іншого блоку. Власне, от зараз те, що ми спостерігаємо, і заяв і представників Сполучених Штатів, керівництва Сполучених Штатів, і заяв керівництва Росії, це фактично таке загострення, нове загострення міжнародної обстановки. От будемо дивитись, до чого це призведе все, будемо дивитися вже у 2022 році. Але тим не менше, от саме ситуація між відносини, між Росію з Сполученими Штатами у 2021 році. Як вони розвивалися, як їх можна характеризувати, тим більше ми вже з вами говорили, що в США до влади прийшла нова адміністрація демократів. Незважаючи на те, що демократи нібито це не республіканці, вони мали би
бути, ну, ще з часів Джиммі Картера, вважається, що демократи так більш-менш лояльні до Росії, до Радянського Союзу. Ну, і, до речі, можемо згадати, що Байден же не як Трамп, він не перший десяток років у політиці. В принципі, його вважали в пізній радянський час одним з таких найпрорадянськіших налаштованих політиків взагалі Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, що він зустрічався із Брежнєвим, із Громико. Так, він приїжджав до Москви. Це, взагалі, Байден – це один з найдосвідченіших політиків світу, тому що стільки років поспіль на керівних щаблях мало хто взагалі в світі був. Ну, за винятком монархів, звичайно. Тому я думаю, що Байден зараз, у нього дещо змінилася риторика. Ну, ми пам'ятаємо, що дуже різко він говорив про Путіна, потім він з Путіним, щоправда, зустрічався, потім у них був і відеозв'язок вже наприкінці року, а в Женеві була зустріч. Але тут потрібно сказати, що змінилася сама риторика Путіна за ці 20 років. Тому що Путін у 2000 році – це був фактично продовжувач справи Єльцина. Зараз Путін – це продовжувач справ, скоріше, радянських генсеків. Тому що зараз іде… Можливо, навіть російських імператорів. Можливо, навіть російських імператорів. Тобто геополітично Росія зараз, вона намагається поширити свій вплив формально та фактично на ту територію, яка колись була Російською імперією. Тому звідси ж оці конфлікти із країнами Балтії. Ми бачимо, що, до речі, країни Балтії вже вперше кілька днів тому заявили, що вони створюють спільну ракетну систему. Такого раніше не було. 18 жовтня 2021 року Росія заявила, що вона припиняє діяльність свого постійного представництва при НАТО. Це вже серйозно. Тобто, ну, фактично, це припинення дипломатичних відносин. Так? Також треба сказати, що Росія дуже болісно сприймає перспективи членства України в НАТО. Ну, опустимо той факт, що в НАТО нас реально ніхто не збирається брати, об'єктивно, ну, через різні причини, через якість армії, через територіальні претензії до нас і через невирішеність власне так, територіальні спори. Навіщо НАТО, країна з територіальними спорами? Ну і взагалі дуже велика країна, така, це ж не Латвія і не Естонія. Тобто це потрібно перебудовувати всю цю систему. Одна справа взяти Чорногорію, інша справа взяти найбільшу країну Європи, фактично. Ну, але все одно в Росії зараз є така ідея про те, що нібито Горбачов отримав, знов-таки, від західних партнерів усну обіцянку, що не буде розширюватися НАТО на Схід. Звичайно, такої обіцянки не було, але постійно в російському політичному дискурсі дискутується це питання. Ну, там, до речі, позиція Горбачова неоднозначна з цього приводу. В одних інтерв'ю він говорить, що була така обіцянка зі сторони Джорджа Буша, старшого тоді президента Джеймса Бейкера. В інших інтерв'ю говорить, що ні, ну, Михайло Сергійович у нас завжди в своєму досі, да. Ну, і також Росія нещодавно, кілька днів тому, вона направила до США свої пропозиції щодо НАТО. І вона серед цих пропозицій – це юридичні гарантії, що Україна не буде прийнята в НАТО. Це також і пропозиція не розгортувати певні типи ракет в Європі. І не робити навчань у Середній Азії, не проводити навчань військових у Середній Азії, Східній Європі, ну, на кордонах Росії, фактично, на Кавказі. Зрозуміло, що це неприйнятні для НАТО умови. Тобто Росія висунула умови, які не будуть сприйняті ні американцями, ні їх партнерами по НАТО. Тому що ми розуміємо, що юридично, з юридичної точки зору, не може НАТО дати гарантію, що вона ніколи цю країну не візьме в НАТО. Інакше це буде вже диктатура стосовно НАТО. Так? А НАТО – це ж блок вільних держав, вони не можуть за визначенням слухатися якусь третю країну. Кого їм брати, кого не брати. Ну і також треба сказати, що от майбутній голова ХДС, який от очолить так, цю партію християнські демократи в Німеччині. Так, Мерц, Фрідріх Мерц, він вже сказав, що він підтримує ідею підтримки України зброєю. Тобто накал таких пристрастей дуже серйозний. Я думаю, що
Нам потрібно уважно слідкувати за подіями. Ми бачимо, які події відбуваються в Білорусі на кордоні з Польщею. До речі, давайте про Білорусь, оскільки у нас буквально кілька хвилин лишається. От мігрантська криза, чому вона стала можливою, які її наслідки? Ну, стала можливою тому, що Лукашенко заявив, що він не буде заважати мігрантам потрапляти в Польщу. Насправді, фактично, білоруські силовики сприяють їх потраплянню до Польщі. Ми вже говорили якось про цю кризу, що ця криза, вона, власне, є випробуванням для НАТО, тому що атакується, під атакою знаходиться член НАТО, Польща і Литва. І ми розуміємо, що ці мігранти, вони потенційно є небезпечними. Ми розуміємо, що все-таки значна їх частина була повернута в Ірак і в Сирію, звідки не приїхали. Тобто встояли кордони Європи. Ну і, до речі, нещодавно було рішення ЄСПЛ, що Європейського суду з прав людини, що незаконним є видворення цих мігрантів до Білорусі. Цікавим, до речі, є нещодавна ситуація з польським дезертиром, який втік на білоруський кордон, через білоруський кордон в Білорусь і дає там інтерв'ю, які поляки нехороші, як вони там знущаються з біженцями. Ну, ми розуміємо, що в умовах такої холодної війни 2.0, неохолодної війни, якщо можна сказати, то такий дезертир просто повинен був з'явитися. Так, Руслане, от до іншої теми, власне, Китай. Ми не поговорили про Китай, а це одна з тих держав, яка хоче стати наддержавою в нашому світі. От у 2021 році Китай – це що? Китай – це дійсно претендент на статус наддержави, і це країна, яка зараз також має непрості відносини з Сполученими Штатами, взаємні санкції там були, з якоїсь радості до цих взаємних санкцій приєдналася Україна, яку там взагалі ніхто не чекав, але ж треба було американським союзникам догодити, тому наші еліти також ввели санкції проти акціонерів «Мотор Січі». Ну, я не думаю, що це було правильно, тому що, ну, хто ми, а хто Китай. Китай без наших якихось там партнерів переживе, а от ми без Китаю не дуже. Треба сказати також, що Китай – це країна, яка не визнає суверенітету Тайваню. І також вона говорить, от нещодавно говорив один з очільників китайських, міністр закордонних справ Ван І, він сказав, що Тайвань – це як мандрівник, який повернеться додому колись. Руслане, дуже коротко, чи Китай, чи має шанси от у цьому десятиріччі стати саме наддержавою? Думаю, що так. Так, і щоб завершити от, власне, нашу розмову, у 2022 році відбудуться Олімпійські ігри. Вони відбудуться, і чому зараз Олімпійські ігри, знову ж таки, як у часи Холодної війни, стали фактично такою політичною зброєю, чому України бойкотують деякі? Ну, формальний привід – це уйгури, це проблема утисків уйгурів з боку Китаю. Ну, а фактично те, що знов-таки Китай – країна, яку бояться, і Китай – країна, до якої не дуже дружньо ставляться західні демократії. Тому вони і вирішили, так скажімо, влаштувати політичний бойкот. Але хочу насамкінець сказати, що політичний бойкот – це не взагалі бойкот. Тобто вони не відправлять свої офіційні делегації, але спортсмени поїдуть, на відміну від 80-го року, коли в Москву багато і спортсменів не доїхали. Тобто будемо сподіватися, що чиновники, хай вони там не їдуть, а спортсмени поїдуть і виступлять на славу своїх країн. Так, ну і, власне, буквально 10 секунд. 2022 рік. Як ви дивитесь? Оптимістично, песимістично? Буде якась велика війна? Думаю, що війни великої не буде, але готуватися потрібно до різних сценаріїв. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.